1956 рік. Після гастролей у Казахстані до Рівного приїжджає випускник Львівської консерваторії Кім Староскольцев. Згідно з направленням, талановитий вокаліст очолює новостворене музичне училище, що перший рік розташовувалося у тісному приміщенні. Колектив змінить прописку і протягом наступних десятиліть вершитиме долею декількох тисяч студентів, з-поміж яких майбутні народні та заслужені артисти, десятки науковців, переможці міжнародних фестивалів та завзяті меломани. Хтось диригує у Великому театрі, а хтось у Національній опері «Україна». Народна артистка Лідія Кондрашевська зачаровувала співом, а бандурист Анатолій Грицай пропагував мистецтво. Їх об'єднало Рівненське музичне училище. Побут радянського громадянина легше уявити без книги, але не без музики. Пісні, мелодії та композиції лунають звідусіль – по радіо, зі сцени клубів, з гучномовців або на колгоспному полі. Професійні та аматорські колективи оточують селян та робітників мажорними акордами, щоб створити ілюзію щасливого життя. Великі партії надії! Слава! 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 Тоді ж, розумієте, після війни будівництво, підняття цілини, всяке таке. І якраз мистецькі такі колективи їздили обслуговувати. А наші ще, знаєте, кожен рік нас посилали на тих хозроботи, картоплю збирати, буряки і так далі. То ми там в тих клубах теж робили там собі концерти, люди з села приходили нас завжди. Ми займалися музикою, ми дуже так активно приймали участь. Щоб організувати будь-який колектив, потрібні фахівці. Радянська влада чимало приділяє уваги розвитку музичної освіти в державі. Згідно з даними статистики, на 1973 рік в СРСР працює біля 7 тисяч відповідних шкіл, 242 училища і 30 вузів. Однак музикування залишилося традиційною ознакою інтелігентності багатьох українських сімей. Не тільки в 30-ті роки, коли вони були такі нормально благополучні, але і в період війни, в період німецької окупації, коли, здавалося б, зовсім було не до музики. А наші батьки вважали, що потрібно продовжувати цю освіту, потрібно дбати про виховання дітей, тому що роки минуть, а потім буде пізно. Одразу після війни у місті працює музична школа, яку закінчить Ірина Куліш. Вона поїде навчатися до Львова, а пізніше повернеться і викладатиме у новому училищі. Приміщення, де на початку 50-х розташовувалася міліція, стане альма-матер для декількох поколінь митців. Колектив зрадів великій кількості кімнат, яка відповідала потребам закладу, і одразу перейнявся актовою залою, якої не було. Тут періодично виступають випускники, ансамблі та колективи училища зі звітними і тематичними концертами. Колись цю залу ледь не власноруч добудували молоді та енергійні ентузіасти-педагоги. Дуже скоро побудували концертний зал і почали готуватись. І, між іншим, ці наші намагання, турботи не були марними, тому що після Одеської консерваторії Рівенське початкове музичне училище вибороло друге місце в хорових колективах. Це трапилося 1957 року у Києві на першому фестивалі молоді УРСР. Рівненський хор під диригуванням Миколи Краса поступився лише студентам Одеської консерваторії на чолі з всесвітньо відомим хормейстером. Така перемога спонукала до саморозвитку, тим паче в училищі формувався непересічний педагогічний колектив з глибоко відданих своїй справі людей. Молоді вчителі рівнялися на професіоналів, зокрема на Марію Свірську, що слугувала прикладом у всьому. І прийшла вона до нас не з молодіжної лави, а прийшла вона до нас уже
досвідченим вокалістом. Їй на той час було десь біля 60 років. Це дуже цікава особистість. Відома львівська співачка. Член львівської богеми 20-30-х років 20-го століття. Учениця Людкєвича. Людина, яка приділювала з Соломією Крушельницькою. Знання та досвід передавалися з покоління в покоління. Від педагогів до студентів, а пізніше від випускників, що ставали викладачами і навчали учнів. Дехто недовго працював в училищі, але ті, хто залишався, формували міцний кістяк. Вчителі зверталися до студентів на вище, створювали особливу атмосферу у спілкуванні та загалом у закладі. Від 7-ї ранку та до 11-ї вечора у класах та на коридорах грали, співали, репетирували, повторювали та вчили все, аби краще розуміти витончений світ музики. Дядько Богдана Столярчука грав на скрипці. Коли батьки виявили талант до музикування, то відправили юнака на навчання до Рівного. Перший такий концерт, який я був, прийшов в училище, це студентський колектив співав реквієм Моцарта. Це для мене було відкриття. Співали студентський хор під керівництвом Володимира Толканьова. І солісти, студенти були. На мене це враження справило, як то кажуть, таке. І з кожним концертом, коли слухаєш, десь якийсь щось тобі стимул, який щось тобі придає натхнення, придає до того, щоб займатися. Богдан Столярчук навчався у вечірній школі. У 50-х роках часто траплялося, що викладачі були молодшими від учнів. Але це жодним чином не впливало на якість освіти, адже студенти не відвідували уроки тільки заради диплома. Ірина Серно-Лукашевич, яка читала нам мистецькі, десь в мене по сьогоднішній день лишилося її в пам'яті читання. Це не читання було лекції, це була розповідь, це було спілкування з аудиторією, розумієте? Я була наймолодшою серед них, бо мені було десь там 22-23 роки, а вони вже всі були під 30, за 30. Це були дуже цікаві особистості. Вони мали знову ж таки свої колективи в Рівному. Найталановитіші випускники училища вступають до консерваторій та інших спеціалізованих вузів або працюють за призначенням. Проблем з працевлаштуванням немає, адже влада активно підтримує самодіяльність та професійні колективи, використовуючи їх як ідеологічний рупор. В училищах викладають клубну справу та організовують відповідні відділи. Однак партійним чиновникам іноді бракує елементарної музичної освіти. Пам'ятаю, в театрі була репетиція, ми мали давати концерт обробки Леонтовича. Ну, знаєте такого Леонтовича, да? Ну, його обробки українських народних пісень. А сидить, у нас такий був начальник культури, прийшов, знаєте, репетиція мусить бути, так? Він сидить і каже, що це ви за такого взяли Леонтовича, звідки це якось євреї, дивиться, що він поробив з тими українськими піснями такі. То, слухайте. Сидів наш керівник, і ми було, каже, містидно було. Музичні концерти – одна із головних розваг рівнян. У театрі чи на літній естраді, в ресторанах чи під відкритим небом студенти і викладачі музучилища у складі оркестрів, хорів та різних колективів дарували неперевершені народні мотиви, класичні та інші композиції. О, джаз – це серйозна справа. Я свого часу переграв, ну, життя заставляло у всіх оркестрах. Приходилось грати і в вокально-інструментальних, і в ансамблях джазових оркестрах, допустимо, будинку культури, і будинку культури залізничників. Навіть і в кабаках прийшлось грати. Тоді кожен трудовий колектив мав власну самодіяльність, що зумовлювало конкуренцію і, відповідно, зростали запити на фахівців. Здавалося, по комуністичні 60-ті і 70-ті репертуар училища мали складати переважно пісні про партію та Леніна. Однак вони лише відкривали та закривали концерти, на яких виконували народні та класичні твори. Крім того, організовували тематичні вечори, присвячені творчості різних українських класиків, де партійна музика майже не звучала. І ми так шукали такі, що Леся Українка і музика.
Лисі українська музика. Як на вірші, на музику покладені. Ми такі концерти були спільні. Це просто музикальний спеціальний. Бо ж на Лесі українки ж багато з музики, і балети, і все ж хочете. В скрипкових творах ні про Леніна, ні про партію нема. В основному у нас барокова музика, класична музика, сучасна музика, от такі композитори, як Кабалєвський, там, ну, ці радянські композитори, ну, було. Там присвячувався концерт комсомолу, там ще щось. Щось, якісь твори були Сталіну присвячені, це от. Але в основному такого напрямку, я, наприклад, не знаю по сьогоднішній день, щоб якийсь, щось ми виспівали партію народу. Левова частка нинішніх викладачів – це колишні студенти училища. Вони закінчили консерваторії у різних містах, але повернулися до Рівного. От я мав запрошення в львівську оперу грати. Була можливість і залишитись, от, напевно, у Львові. Це більшість це було. Ну, я щось бажав сюди приїхати, в свою альма-матер, будемо казати. Я приїхав сюди в 1972 році. Одним із найцікавіших авторитетів з-поміж викладачів був Анатолій Грицай, що заснував Кобзарську школу та виховав покоління відомих бандуристів. Це ж він фактично, знаєте, так розповсюдити бандуру на цій Україні. Бо ми, та Україна мала бандуристів, а тут не було такої бандуристи. А він приїхав, він так зайнявся то класом бандури, він такий ініціатор був. Училище великої слави здобуло завдяки праці Григорія Гладка, що працював від заснування закладу. Випускник Київської консерваторії відкрив та виховав справжніх зірок великої сцени. У Григорія Микитовича такий випускник, диригент, чудовий диригент Богдан Депо. З його іменем пов'язане створення, існування і до сьогоднішнього дня нашого знаменитого будинку органної музики в Рівному. Його випускником, наприклад, є Володимир Андропов, який закінчив, після закінчення нашого училища, закінчив консерваторію і врешті-решт був диригентом Московського великого театру, оперного театру, а на сьогоднішній день очолює знаменитий Осипський оркестр народних інструментів. Рівненське музичне училище комусь подарувало лише професію, а комусь – велику славу. Однак найголовніше – це мистецтво, що не знає мови і не має кордонів ні в просторі, ні в часі. Тому, хто вчився тут, той пізнав життя по-новому.